Сенсорну призму пам'яті відкрили у Запоріжжі. Нині вона містить інформацію про 128 полеглих захисників із Запорізької області. Зокрема, і про військовослужбовця Костянтина Шикалова. Його дружина Світлана розповідає, коханий загинув 5 грудня 2022 року, підірвавшись на міні. Він був командир відділення, він їхав зі своїми хлопцями на завдання. Мені не подобається те, що там... Ну, не можна подивитися, дуже незручно. І ну, хто буде підходити? Ну, я буду підходити, бо мені захочеться подивитися на нього. Люди, які просто ходять, вони, ну, їм буде просто не цікаво. Хочеться, щоб було отак ось, щоб люди бачили всіх наших героїв, хто загинув. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, призми, які були встановлені раніше, прибирати поки не планують. Втім, для нових тут немає місця. Саме тому обрали альтернативний варіант – сенсорну. Її привезли зі зруйнованого ворожим обстрілом Запорізького аеропорту. Нині вже мають 330 заявок на розміщення інформації про загиблих бійців, сказала Регіна Харченко. Ми використовуємо її без додаткового фінансування з державного і місцевого бюджету для того, щоб увіковічнювати пам'ять. Я хочу зауважити, що така концепція електронних призм не нова для Запоріжжя, тому що подібна практика є в Київській міській раді. І ми подумали, що було б дуже, так знаєте, сенсово говорити про такі електронні формати. Ми плануємо над тим, щоб розширювати їх кількість, тому що у нас ще є відповідна призма в районі залізнодорожнього вокзалу, якщо я не помиляюсь. І також хочемо її використовувати саме з цією метою, щоб увіковічнювати пам'ять захисників.